На майстер-клас талановитого вокаліста Майкла Мвенсу завітали дніпряни різних поколінь – студенти, викладачі та просто поціновувачі джазу. Мені дуже подобається його креативність, мені дуже подобається його драйв, його аура. Це сучасний молодий музикант, який вносить якусь таку свіжу струю, його замечательно і приємно слухати. В минулому році була з сестрою і другом на джаз-фестивалі, в основному там були інструментальні колективи, скажімо так, вони не дуже вставали. А вот последним был Майкл Мвенса со своей группой. Вот чувак реально очень зажег публику и выступал замечательно. Вот сегодня узнала, что он проводит вокальный мастер-класс, решила, что это не будет лишним. Я слышала, да, и шла целенаправленно, но мне кажется, это в любом случае даже для тех людей, которые не в курсе, там просто услышали, просто кто-то позвал, это возможность прикоснуться к творчеству и познакомиться поближе. Я обожнюю Дніпро. Мы приезжаем сюда вдруге, и я уже відчуваю себе як вдома. Майкл разом із відомим виконавцем Вуйо Саташе, а також гуртом The Shakes, розпочав зустріч кількома композиціями. Говорили про джаз як музичний напрям, про майстерність вокалу, про те, як розвивати свій талант. Що б ви не робили у своєму житті, це ціла купа речей. Про те, як артист, як креативний артист, ви повинні у щось вірити. Таким чином ви озброюєте себе здатністю бути сильними. На сцену запрошувалися бажаючі проявити себе та отримати поради від музикантів. У цей час у парку Шевченко відкрили проєкт «Джаз Дніпро Діти», що складався з декількох локацій. Малеча від 2 до 8 років протягом 2 днів вчилася грати на етнічних барабанах, контрабасі, саксофоні, ударних, гітарі, фортепіано тощо. Ще перший раз на інструментах граю. Хочу навчитися на скрипці, ну, це дуже важко. Вуличний музикант Олександр підготував для майстер-класу кілька інструментів. Серед них – саморобна флейта-саксофон. Я считаю, я еще не до конца повзрослел, поэтому я держусь этого бесконечно прекрасного детского репертуара. Я могу, конечно, и классику играть, но это уже слишком, мне кажется, тяжеловато для такого ребеночка, как я. Крім того, разом із художниками діти прикрашали музикальне дерево різнокольоровими нотами, інструментами, скрипковими ключами. Організатори сподіваються, що проект буде розвиватися, і дніпряни побачать його і в наступному році. Проводились прослушування дітей. Мы определяли их способности ритмические, интонационные и вообще, в принципе, как они понимают инструмент, не понимают. Пробовали с ними импровизировать, пробовали играть и развлекались. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9 каналу.